Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу UA Тернопіль новини. У студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. 53-річний помічник машиніста загинув під колесами вантажного локомотива в Тернополі. Волонтерка логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Фатіця везе допомогу військовим на схід. Сьогодні визначили 5 спортсменів, які представлятимуть Тернопільщину на Кубку України з риболовлі мормишкою на льоду. Річний помічник машиніста загинув під колесами вантажного локомотива в Тернополі. Повідомлення про це надійшло до чергового поліції об 11:20, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, потяг рухався за напрямком Тернопіль-Березовиця. Помічник машиніста вийшов на колію, щоб перевірити гальмівну систему. Потяг рушив і травмував чоловіка. Він загинув на місці події. Зараз ми знаходимося біля локомотиву «Тернопіль-Березовиця», під колесами якого загинув чоловік. За моєю спиною працівники слідчо-оперативної групи здійснюють огляд місця аварії і опитують очевидців. Давати коментарі на місці події працівники колії і слідчо-оперативної групи відмовились. Заступник начальника обласного управління Держпраці Володимир Гузенков повідомив, розслідувати цей випадок будуть впродовж 10 робочих днів у Київському управлінні Держпраці. Враховуючи, що це підпорядкування це «Укрзалізниці», відповідно спеціальне розслідування нещасного випадку з смертельним наслідком буде проводитись головним управлінням Держпраці у Київській області відповідним інспектором. Нещасні випадки з смертельним наслідком утворюється комісія, яка протягом 10 робочих днів проводить дане розслідування. У разі неотримання усіх відповідних результатів експертиз, розслідування може бути продовжено на підставі прийнятого наказу керівником управління. На підставі акту спеціального розслідування, який направляється в фонд, вже фонд соціального страхування приймає рішення щодо виплат страхових відшкодувань або сім'ї потерпілого, або родині потерпілого. Поспілкуватися із машиністом потяга нам не вдалося. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, він у шоковому стані і відмовляється від свідчень. Подію внесли в реєстр досудових розслідувань за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України, каже Сергій Крета. Це, власне, порушення правил безпеки на колії. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від 7 до 12 років. В обласному локомотивному депо, де працював загиблий, від коментарів відмовились. Анастасія Чучко, Тарас Бурак, Василь Панчук, Андрій Бодак. Новини. У загиблого залишилася дружина і двоє дітей. За словами заступника начальника обласного управління Держпраці Володимира Гузенкова, це третій смертельний випадок на виробництві в області від початку року. О 14-й годині працівники Тернопільводоканалу відновили водопостачання на вулицях Просвіти, Будного та Лучаківського. Водопостачання було призупинене через пошкодження водопровідної мережі на вулиці Просвіти, 19, повідомила прес-секретар Тернопільводоканалу Наталія Чорна. За її словами, пошкодження сталося через те, що водопровідні мережі застарілі. Наша знімальна група побувала на місці аварії на вулиці Просвіти, 19. Деталі у сюжеті. Голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Просвіти 19 та Лучаківського 13 Григорій Борик розповів, трубу у вузлі холодного водопостачання прорвало у понеділок. Я звернувся в аварійний водоканал. Вони сказали прийти написати заяву. Я прийшов, написав заяву, але устранити цю доступ води вони не змогли, тому що в них не працювали засувки. Сьогодні в четвер, 9 годині ранку, вони приїхали, перекрили весь масив. Ми зварили цю трубу, переварили і усунули цю несправність. Але нам затопило підвал. Порядка 30 сантиметрів води там в цьому підвалі. Мешканець будинку на Просвіти 19 Володимир Куцло каже, трубу полагодили протягом години силами ОСББ. П'ята година водоканал приїхав, перекрив воду. І взяли, ОСББ взяв електрика, заварили, поставили обрізали там трубу за заглушку цієї вони. Зараз мають включити воду.
Прес-секретар комунального підприємства «Тернопільводоканал» Наталя Чорна повідомила, аварійна бригада виїхала на місце аварії о 9-й годині. Виїхавши на місце, аварійна бригада з'ясувала, що трапилося пошкодження на воді на будинок. Спрацювали дуже швидко та ефективно, професійно. Ми здійснили набивку сальників на засувці. Щоправда, довелося все ж таки тимчасово припинити водопостачання ряду будинків. Це адреси вулиця Будного, 34, 32, 32А, Просвіти 19, 15, 13 і 23, а також Лучаківського 9, 11 і 15. Наразі наша аварійна бригада роботи завершила. Оскільки внутрішньобудинкові мережі обслуговує балансоутримувач, то наразі роботи продовжує ОСББ на вулиці Просвіти 19. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Волонтерка логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Фетійця сьогодні в 8-й годині ранку вирушила на схід. Допомогу, яку везе військовим, збирала тиждень. Що вдалося зібрати та що передасть бійцям на передову, розповість Богдан Буденчук. Це автомобіль Mitsubishi Pajero, який волонтерка Христина Фетійця придбала за зібрані кошти для одного з підрозділів Збройних сил України. Жінка їде в бункер АС забирати вареники бійцям. На кухні страву готують 15 волонтерів. Маю сина, маю внуків і хочу, щоб вони мали свою державу. І тому допомагаю тим хлопцям, які нас захищають. Христині передали 5 тисяч вареників. По 3-4 дня в тиждень ми приходимо. Приходимо спочатку, якби ті, що мають вільний час. У мене це є якби така віддушинка, знаючи про те, що той вареник з'їсть зараз в окопі той, хто нас захищає. Приватний підприємець Михайло Бегман передав військовим 300 метрів поліетиленової плівки для бліндажів і вантажить в автомобіль працівник фірми Юрій Карий. Останнім часом дуже часто передаємо, бо тому що така ситуація на сході. Для бліндажів, для окопів. Основний наш вантаж – це є автомобіль, який ми придбали для підрозділу Збройних сил України. І ми його веземо, а відповідно ми вже його загружаємо, догружаємо тим, що хлопцям найнеобхідніше. Щойно забрали вареники в бункер С, йогурти, сметанку, молочну продукцію, маскувальні сітки, які Степан Гутор разом з своїми дівчатками щоразу передали з Львова, борщики, зубки. Це волонтерська кухня. Волонтерка вантажить 18 ящиків солодощів і вирушає на схід. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Логістичний центр діє від липня 2014 року. Суспільне транслюватиме пісенний конкурс «Євробачення-2019», який відбудеться у травні в Ізраїлі. Про це сьогодні на прес-конференції повідомила голова української делегації Оксана Скибінська. Водночас голосувати українські глядачі за своїх фаворитів не зможуть. Суспільне збирається транслювати Євробачення, півфінали і фінал. І за правилами Суспільне не має права втручатися, в принципі, у трансляцію. Тобто, якою ми трансляцію отримуємо від початку до кінця, такою ми зобов'язані її показати. 23 лютого відбувся фінал національного відбору. Перемогу на ньому здобула співачка Марув. Через два дні вона відмовилася підписувати договір із Суспільним щодо участі в конкурсі Євробачення. Не погодилися представляти Україну і гурти «Freedom Jazz» та «Казка», які посіли другий, третє місця у відборі. Євробачення-2019 прийматиме Ізраїль у травні. Сьогодні визначили 5 спортсменів, які представлятимуть Тернопільщину на Кубку України з риболовлі мормишкою на льоду. Це відбулося під час бліц-турніру на Тернопільському ставі. У тренувальних змаганнях взяли участь 6 команд із Запоріжжя, Рівного, Чернівців, Київщини та Тернополя. Як це було, бачила Світлана Лазорик. Стартував бліц-турнір о 8 ранку. У ньому беруть участь 30 спортсменів. Є перший улов.
Окунь, Плотва, Підлящик, Йорш і Густера. Сьогодні ми на тренуванні рибу відпускаємо, зловили, відпустили. На змаганнях ми всю рибу, яку ловиться, вона приноситься на берег, зважується. Після зважування підбиваються підсумки і віддається риба, або ми віддавали цю рибу в там, дім престарілих одного разу віддавали, а в основному віддаємо в зоопарк. Хлопці шукають, підбирають мормишки, різноманітні волосіні, хто на тоншу, хто на товстішу, прикормочний мотель, як подати рибці. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. За результатами бліц-турніру Тернопільщину на Кубку України представлятимуть 5 спортсменів. Капітан команди Ігор Музичка, Андрій Конюшенко, Павло Хвас, Ігор Івасишин, Богдан Голенюк. Андрій Скоробагатов виступатиме в запасі. Тренером команди області є Андрій Потурняк. Всеукраїнський турнір пройде з 1 по 3 березня на Тернопільському ставі. У ньому візьмуть участь 11 команд. Вперше Кубок України в Тернополі провели у 2011 році. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. А наступний випуск дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Ірина Терлюк. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.